Агроном Артем вимірює вологість зерна, бо затяжні дощі відтермінували збір врожаю на кілька днів. Зараз волога знизилась до 12. Можемо сміливо закладати наш урожай на зберігання в склад. Колос наповнився, зерно гарне. У зиму ячмінь зійшов добре, а на початку війни взагалі сумнівалися, чи вийде щось, ділиться фермер. Ми декілька тижнів жили всі разом на базі, бо не знали, як добиратися, чи можна їхати, чи не можна. Блокпости декілька разів нас не пускали сюди військові, бо тут дійсно була війна. Заощаджувати цього року довелося на всьому. На насінні, добривах, засобах захисту рослин. Миколаїв вважають, що це бойова зона військова, і банки не надали кредити, а ми зазвичай кредитувались навесні, щоб закінчити посівну. Тому ми були вимушені зекономити. Попри екстремальні умови, цьогорічний врожай зернових радує. Та чи вдасться на ньому хоч щось заробити, аграрій не впевнений. Зберігати зерно ніде. Експортувати, як раніше, через миколаївські порти неможливо. Через Ізмаїл надто дорого та ще й великі черги. Паливо стало дорожче. По-друге, знайти машини дуже важко, бо хтось хлопців на фронті, хтось невиїзний. Ті, кого ми наймаємо, вони розуміють, що два тижні вони будуть стояти, вони хочуть заробляти гроші, тому вони піднімають ціни. Жнива розпочалися в південних районах Миколаївщини. Збирати врожай біля лінії зіткнення або на окупованих територіях поки неможливо. Втім, і на інших ділянках хлібороби ризикують. Рятувальники регулярно виїжджають на розмінування полів та тушать пожежі після ворожих обстрілів. Уже виникло 5 пожеж на території полів загальною площею понад 100 гектар. Дані пожежі ускладнюються наявністю вітром, який може збільшити площу пожежі до великих масштабів, а також перекинути полум'я як на жилі сектори, та також на інші насадження, такі як ліси, інші поля. В Миколаївській обласній військовій адміністрації переконані, без зернових регіон не залишиться. Та ще й сусідні нагодує. Наші розрахунки десь 2 мільйони тонн валовий, десь 1,3 мільйони тонн це пшениці зернових. Тобто, ну, десь 265-268 тисяч – це потреба там Миколаївської області. Одне тільки, щоб Бог дав здоров'я нашим захисникам, щоб вони відганяли подальше від нас цих орків, і щоб ми могли працювати нормально, в нормальному режимі. А все це економіку і сільське господарство, за це не треба переживати. Фермери будуть працювати при любих умовах. Зібраний урожай поки фермер не планує продавати за кордон. А от інші, більш дорогі культури – люан, соняшник та ріпак – збирається реалізувати. Тим часом місцева влада пообіцяла аграріям максимальне сприяння. Зокрема, зерновозам дозволили пересуватися цілодобово, а сільгоспвиробникам – за безпечних умов працювати на полях у комендантську годину. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».